Розділ 1. У минулому. «Навіть не думай тілікати на своїй дудці тут», відвівши зосереджений погляд від люстерка, у яке не першу годину витріщалася, малюючи очі, брови та губи так, ніби їх узагалі не було, мовила Анджела. «Не переймайся, твоя Барбі-фізіономія мене не надихає на гру», скривила їй у відповідь гримасу Поліна. Вона сховала рюкзак флейту, закинула його на плече і, змірявши багатозначним поглядом сестру, мерщій покинула кімнату. Попри це, день видався непоганим. Дівчина черговий раз пропустила уроки. Останній клас – найвідповідальніший рік, звідусіль лунало. Тетяна Михайлівна не змогла прийти на роботу, бо захворіла її старенька мати, котру нікому більше доглядати, а саме сьогодні дуже потрібен був помічник. Термінова перев'язка лапки нещасному кролику, щеплення цуценяті, і ще, як мінімум, з десяток чотирилапих пацієнтів потребували допомоги та порятунку. Поліна нерідко допомагала Тетяні Михайлівні неофіційно і, звісно, трохи нелегально підробляючи у ветеринарній клініці. Її батьки знали про це, і їм не подобалися прогули, однак нічого не могли вдіяти. Любов до всього живого сповнювала душу Полі. Там алоє, там гавортія, каланхоє. Словом, квартира з ніг до голови потонула у флорі. Фауна, звичайно, теж мала місце. Папуга Тарасик, що з-під лоба позирав на оточуючих, геть скидався на Тараса Шевченка. Одного разу птах сам прилетів сюди. Шугнув у відчинене вікно і спокійно посів місце прямісінько в узголів'ї Поліниного ліжка. Кіт Бурчик знайшовся на вулиці. Ще маленьким кошеням юна флейтистка зустріла його в дощову погоду. Тваринка трусилася і хрипко нявчала. Як згодом виявилося, кошеня мало вроджену ваду серця. Лікарі пророкували операцію, а саме напередодні подарований батьком недешевий телефон міг врятувати нещасного. Поліна продала його, готуючись до досить відповідальних подій у своєму житті, адже за кожну живу істоту переживала, наче за рідну дитину. Проте через деякий час ехокардіограма показала, що потреби у хірургічному втручанні немає. Отвір закрився самостійно. Бурчиком малого нарекли через його цікаву манеру ходити повільними кроками і щось діловито мурчати. Тільки ці звуки більше нагадували бурчання. Можливо, він буркотав на Анджелу. Ні Тарасика, ні Бурчика вона не любила і взагалі вважала всіх тварин, окрім своєї Шанельки Альбінки, чимось бридким та огидним. Шанелька – такий собі кімнатний ні на що не здатний песик, що є атрибутом кожної дівчинки, яка мріє про розкішне життя і був подарунком одного з її кавалерів. Анжела, на відміну від сестри, навчалася пречудово, однак при цьому нічого, крім косметики, хлопців і дорогих клубів, її не цікавило. Напевно, саме тому сестрам важкувато було вжитися в одній кімнаті. У Анджели на її частині вся стіна рясніла плакатами поп-співаків і співачок. Поля ж воліла радше взагалі не слухати нічого, ніж таке. Вона більше любила спокій і гармонію, обожнювала читати, а ще мала одне незвичайне хобі. Дівчина нарешті дійшла до пункту призначення. Це був дах, тобто ще одне її захоплення, не надто схвалюване батьками, оскільки Поліні подобалось вечорами вилізати на вершечки будинків і, спостерігаючи за стомленим за день містом, грати на флейті. Часом і вдень, після уроків або замість них, якщо мала час, приходила в такі місця, щоб спокійно почитати. Але сьогодні на меті малося дещо інакше, ніж зазвичай. Поліна чекала на Івана. Пара зустрічалася півроку.
За цей час Поля жодного разу не отримувала від хлопця нічого такого, чим постійно хвалилася її сестра. Навіть обідали чи вечеряли разом не так вже й часто, і вже точно не в таких закладах, як Анжела. Букетів дівчина також не отримувала, бо її лише засмучували зрізані квіти, про що попередила ще на початку стосунків. Взагалі Поліна не відносилась до тих панянок, що вважали, начебто чоловік має без перестанку щось дарувати, наполягаючи найважливіше – ласка та взаєморозуміння, а також, звісно, вірність. Навіть на дні народження простачка не хотіла ніяких гостинців, мовляв, це виглядає ніби обов'язок, і подарунки можуть бути скоріше вимушеними, а не щирими. Зібратися і дружньо поспілкуватися – ось головне, щоб прийшли ті, хто дійсно хоче. Щоправда, на свої іменини вона все ж отримала від Івана дарунок – чашку із портретом одного відомого британського флейтиста. А враховуючи те, що Поліна життя не уявляла без чаю, бакшиш можна було назвати більш ніж вдалим. Аж ось і прийшов Іван. Низько натягнувши на свою стриману парсуну капюшон, хлопець тримав руки в кишенях. Вигляд мав невеселий. Поліна стала навшпиньки, щоб поцілувати його, але парубок зненацька зробив крок назад. «Щось сталося?» – спантеличено поспитала дівчина. Юнак голосно шморгнув носом. «Так, сталося», – відповів холодно. «І що ж?» Він помовчав, а потім реготнув із сарказмом. «А хіба сама не можеш розкумекати? Ти ж якась дивачка. Постійно тягаєшся зі своїми гниючими твариночками, наче якийсь ботанік. Сидиш і колупаєшся днями і ночами у вазонах, слухаєш нікому не потрібну зараз застарілу музику. Ти взагалі ще чимось окрім цього цікавишся? Ти ж не розвиваєшся, абсолютно. Не розбираєшся у моді, і я жодного разу не бачив тебе нафарбованою. Одноманітна, нецікава. В ліжку з тобою, правда, ні за які гроші б не сказав, що погано, але, знаєш, твоя сестра набагато краща за тебе». Поліна завмерла на місці. Не плакала, не кричала, лише затрусилася. Може, тому, що саме панувала пізня осінь? «Ще заплач тут, давай, без комедій. Кожен може рюмсати. Вам, бабам, це ж взагалі якраз плюнути. Актриса». Крижаним голосом проскрипів такий уважний та ласкавий раніше Іван. «А як же почуття?» – безпорадно вичавила із себе Поля. «У минулому», – сухо відрізав, розвернувся і пішов геть. «У минулому, у минулому», – безперестанку повторювала простачка тремтячими губами. Все тихіше і тихіше. Сльози котилися рікою, а губи дрижали так само сильно, як і все тіло. Однак вона знайшла в собі сили дістати з рюкзака флейту. Десь години зо 3 грала. Скоро сили зовсім покинули. «Вже час спати», – крізь скажений біль у душі подумала дівчина. Хотіла крикнути з відчаю, але чомусь не вирвалось ані звуку. Поліна подумала, що просто надто стомилася.